Walt Disney представляє пригоди ведмедиків Гаммі. Непосидючі, сміливі і рішучі, у гості до себе запрошують всіх. У лісі стрибають, разом співають, дзвін колунає, радісний сміх. Ведмедики Гаммі, пригоди їхні дивні й цікаві. Вони веселі, дружні й ласкаві. Ведмедики Гаммі. Світ таємничий до себе покличе, сили додасть Гаммі сік чарівний. Зло переможуть, усім допоможуть, разом з ними стрибай і радій. Ведмедики Гаммі, пригоди їхні дивні й цікаві, вони веселі, дружні й ласкаві. Ведмедики Гаммі.